Днями відбулося засідання круглого столу «Захист економічних свобод» за участі представників українського бізнесу, громадськості, волонтерських організацій і місцевої влади. Предмет обговорення – національна стратегія доходів до 2030 року, яка стала ключовим елементом для визначення податкових і митних реформ в Україні, а також основою фінансової стратегії протягом наступних 6 років. Ключові небезпечні положення цієї національної стратегії для економіки країни я зараз перерахую. Це, зокрема, фактичне зниження спрощеної системи оподаткування, ліквідація спрощенки для українських аграріїв, що дуже важливо, 18% оподаткування переказів на карткові рахунки всіх українців. Наші з вами звичайні картки – це те, що хочуть залізти просто в кишеню. Повернення прогресивної шкали ПДФО – один основний податок, по суті, податок на доходи фізичних осіб. Більшість підприємців мають стати також платниками ПДВ. Митниця отримає за цією стратегією каральні функції. Буде знищення банківської таємниці, вона може бути відкрита. Податківці будуть самовільно накладати арешт на рахунки і на майно. І буде підвищення акцизів на пальне. Ухвалення стратегії урядом було одним з останніх структурних маяків програми МВФ, який Україна мала виконати до кінця грудня 2023 року. Хоч робота над документом тривала щонайменше кілька місяців, остаточно погодити текст вирішили лише напередодні нового року. Попри важливість документа, Мінфін не проводив відкритих обговорень своїх пропозицій з бізнесом та громадським сектором. От коли сталося повномасштабне вторгнення у 2022 році, то влада зробила дуже гарну справу. Вона зменшила податки, вона зменшила акцизи, призупинилися перевірки, і це дало змогу нам, як підприємцям, працювати. Якся вижити в цих умовах, ми намагалися зберегти за всіми людьми, які у нас там працювали, ми старалися зберегти робочі місця. Продовжували все ж таки, податки всі ми вчасно платили і підтримували армію. Я думаю, знаю багатьох, хто тут сидить, всі підтримували, всі перераховували і якось старалися розвивати українську нашу економіку. От трошки оце те, що дали підприємцям свободу, думаю, завдяки цьому економіка наша вистояла. Як на сьогодні показують опитання, так трошки читала, то Україна в рейтингу економічних свобод знаходиться десь на 112-му місці зі 165 держав. Нас випередили навіть такі країни – Росія, Білорусія. Представники малого та середнього бізнесу Сумщини обурені відновленням перевірок, надмірного бюрократизму, відсутністю банківської таємниці і особливих умов для ведення бізнесу прикордоння, а також намірами збільшити податки. Банківської таємниці на сьогоднішній день вже немає. Тобто усі представники бізнесу, а в основному тут строїтельний бізнес і торговля матеріалами, коли у нас затишні? Январ, февраль, март. І в ці місяці, щоб людей сохранити, ми повинні виплачувати їм заробітну плату, навіть якщо вони нічого не роблять. Тому що потім ніхто не вийде вже на роботу. Ми що робимо? Якісь гроші, які є зароблені, ми їх ложимо там в банки, там же, чи щось, на депозити і так далі, щоб потім перекрити цю заробітну плату. Фінмоніторинг, а покажіть, що це за гроші і де ви їх берете. Так ось ми ж заробили, вони наші. Та ні, ви ще раз покажіть, отчитайтесь на кожну цю копійку, дайте бумагу. Окреме наболіле питання для власників місцевого бізнесу – мобілізація працівників. Як наслідок – кадровий голод. Через відсутність прозорого бронювання і корупційні схеми виконувати повний обсяг необхідних робіт майже нікому, говорять підприємці. Кадровий голод дуже великий. Якщо люди є, то вони, чоловіки не хочуть йти працювати офіційно. Це дуже велика проблема. Ми проводили навчання для бізнесу, для органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування приїжджають, суми без проблем. Бізнес не їде, тому що блокпости. Вони хочуть приїхати, але вони не їдуть, тому що блокпости – це потенційні ризики, те, що стосується
бронювання людей. Ну, ФОПи не можуть бронювати своїх людей. Аграрному сектору на Сумщині довелося зіткнутися одразу з цілим комплексом проблем, які ставлять під загрозу не лише власний бізнес, а й продовольчу безпеку країни. В районах активних бойових дій окупанти цинічно знищують активи та сільгосптехніку. Згідно з даними Мінагрополітики, сьогодні виробництво більшості сільськогосподарських культур є абсолютно збитковим. На черзі – скасування спрощеної системи оподаткування для аграрного сектору. Я працював якраз таки в агропромисловості, і я бачив безпосередньо, як приймаються важкі стратегічні рішення в компанії, не в маленькій компанії, в якій я працював, яка володіла приблизно 30 вантажними автомобілями, і ми щодня майже експортували товари за кордон. Ось. І стосовно агропромисловості, я побачив, що в останні роки, саме воєнні роки, ведення бізнесу стало майже неможливим. Що відбувається? Відбувається поглинання маленького і середнього бізнесу, який намагається бути великим бізнесом. Відбувається поглинання величезними агрофондами, які скуповують техніку, землі за копійки. Відбувається монополізація на ринку. Зростати в такій ситуації неможливо, плюс під час війни додаються налоги, додаються умови, в яких просто там на кордоні ведення бойових дій, зростання неможливе або функціонування. На думку українського бізнесу, реалізація цих положень негативно вплине на економічний та інвестиційний клімат країни. Надскладне податкове законодавство не здатне обслуговувати ослаблену війною економіку та сприяти швидкому економічному відновленню, зазначає Олександр Сугоняко. Наші європейські партнери кажуть, що це можливо, наша участь, ми можемо стати частиною європейської родини тільки за однією умовою. Економічні свободи, демократія, гласність. Я не розумію, чому це не зрозуміло нашій владі, яка зараз, до речі, в Берліні просить гроші на відновлення, на відродження країни. Але ж не розуміє, що цивілізований світ, європейські країни будуть надавати і інвестиції, і гранти, і допомогу тільки рівним. Тільки тим, у кого є демократія, гласність, економічні свободи, свободи підприємництва, тобто подібним до себе. Сумські бізнесмени, волонтери та активісти закликають Кабмін та народних депутатів організувати інклюзивний процес обговорення національної стратегії доходів за участі експертів та бізнес-асоціацій. Зустріч завершилася підписанням листа-звернення, який спрямують до Кабінету міністрів України.